Бахмут, місто на Донеччині, яке рашисти немов поставили собі за мету зрівняти з землею. Місто зруйнованих будинків і свіжих могил. Місто, що зберігає докази численних воєнних злочинів російських загарбників. Це стабілізаційний медичний пункт міста Бахмут. Усіх поранених спочатку доправляють сюди, визначають характер травм і розподіляють по інших медичних закладах. Медичний пункт працює цілодобово. Здебільшого лікарі мають справу з пошкодженими кінцівками та уламковими пораненнями. Проте цього разу довелося рятувати військових із опіками дихальних шляхів. Наші захисники переконані, проти них росіяни використали невідому хімічну речовину. Хімічну зброю. З квадрокоптера скинули гранату. Ну, написано невідома речовина. Зразу запах різкий, а потім дим густий по землі пішов. Хорошо, що були противогази. Запах наскільки їдучий і різкий, що дихальні шляхи забиває моментально. Ти не можеш ні вдихнути, ні видихнути, нічого. Думку щодо використання хімічної речовини росіянами розділяє й офіцер бригади, де служать потерпілі. Нещодавно наші бійці потрапили до шпиталю від отруєння газом. Ворог використовує навіть хімічну зброю для знищення наших військовослужбовців. Тому кожен наш військовослужбовець забезпечений протигазами. Наші захисники наголошують, використання хімічної зброї є грубим порушенням міжнародних конвенцій. А отже, Росія вкотре доводить, вона країна-терорист, яка щодня вчиняє нові й нові воєнні злочини. Євген Онопрієнко, Юрій Стоянський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».